Отже, Ярик, які відчуття після сьогоднішнього старту? Я розумію, що тут є певне розчарування, та все ж таки. Ну, ще так не дуже зрозумів все, що відбулося, але я дуже радий, що я можу тут представляти скелезіння на першій олімпіаді, де воно включено як окрема дисципліна. Ну і задоволений своєю кваліфікацією. Задоволений своєю кваліфікацією? Ну, що було два забіги без таких помилок. У нас не було тут випробовування, тобто ми одразу бігли на результат. Таке нове трошечки. Не було тренування офіційного, так? Ну, тренування офіційне було, але зазвичай перед кваліфікацією ми ще пробуєте трас. Біжимо на цій трасі, так. А зараз могли тільки там на тренувальній стінці бігти. Тобто першими двома забігами ти повністю задоволений. Я маю на увазі, коли ви відбиралися на плей-офф. Да? Ну, не 100%. Можна було швидше другий забіг. Але так, в цілому було непогано. Ось тренер сказав, що може тобі трохи не пощастило з тим, що ти вийшов на француза. Ти про це не думав? Ну, трошки було так, що це остання пара. Вже сам останній біг з ним, що всі так кричали, вболівали. Ну, але можна було просто швидше пробігти. Не тисло це на тебе, ні? Ось такий, а така атмосфера, такі трибуни. Ну, не дуже, ні. Тобто ти не зворушний. Зараз уже так, коли видихнув, де припустився, ось де втратив оті дорогоцінні соти секунд? Ну, ще сам забіг не аналізував, але відчуваю так, що на старті може було швидше на свою реакцію старту і на самому фініші. Ну, є незручний суперник, так? Да? Цей француз? Так. Віковий, да? Він такий титулований, дуже досвідчений, тобто він дуже стабільний, так складно з ним. Як організація ігор, прийом, як у селищі, трохи такого, як вас зустріли, прийняли, як умови? Ну, в цілому добре, трошки спекотно. Але так, самі умови тут змагань, стінки, ну, на найвищому рівні. Я питав тебе в Мікзоні, запитаю тут, скажи, ось десь в інших країнах ось так проходять змагання з таким ажіотажем, з такою кількістю глядачів, з таким представленням? Чи все ж таки Олімпіада є Олімпіада? Ну, Олімпіада є Олімпіада, але на Кубках світу, які проводяться у Європі, теж часто буває, що збираються дуже великі такі стадіони і дуже такі вболівальники, всі вболівають, всі дивляться. Тобто скелелазання, воно набирає оберти і воно шалено популярне у світі, я так розумію. Ну я, чесно кажучи, ось вперше потрапив, ми останні ось з вами зустрічалися, ти, я, Микола Осипович, Буенос-Айресі, коли було, та, там теж було, але все ж таки популярність зростає, так? Так, звісно. Після того, як ще скелезіння потрапило до програми Олімпійських ігор, це ще додало такої популярності в світі. Тобто і вона зараз так набирає популярності, розкручується. І все ж таки оцей шлях, що пройдено, зараз нема так трохи, що в фіналі могло бути і краще. Ти ж та на медаль, я так думаю, налаштовувався. Ну, звісно, всі налаштовуються на медаль. І можна було трошки швидше в фіналі, але само тільки перебування тут, це вже велике таке досягнення для мене, для країни. Тобто це вже було дуже складно сюди тільки відібратися. Скажи мені, будь ласка, ось Микола Йоспіль сказав, що у Кропивницькому поставили сучасний стенд. Це ти тепер не будеш їздити за кордон тренуватися? Ні, ну будемо їздити і за кордон, і там, тому що зараз складно з перельотами. Угу. Тому перед самими стартами ми тренуємося десь ближче до місця проведення або ближче до аеропорту, щоб можна було швидко перелетіти. Але хочу теж спробувати оцінити новий скелодром, бо я ще там не був. Тільки так на фото бачив, на відео. Які ваші подальші плани? Ти якісь висновки для себе зробив? Ти вже бачиш себе, як ти будеш бігти в Лос-Анджелес? Ну, в Лос-Анджелесі бачу. Старт, я ж кажу, ще не аналізував там дуже останній фінал. Але ну, будемо зараз тренуватися, все аналізувати і під чемпіонат Європи. Часу на відпочинок немає, так? Ну, так кілька днів до кінця Олімпіади і одразу тренування.
і знову, і в бій знову і продовжувати, так? Тобто і розчаровуватися нема коли. Буде час погуляти по Парижу, подивитися щось, коли додому? Ну, ми залишаємося до закриття Олімпійських ігор. Ага. Ну і трошки часу буде, будемо вболівати за Женю. А ні, коли вона не стартує, то можемо трошки там собі. За інших атлетів наших. За Хижняка він у фіналі. Тому тут є ще кого підтримати і взагалі. А взагалі, ви ж трохи пізніше приїхали. Як там в Україні зараз приймають Олімпіаду? Вболівають люди? Вони дивляться Олімпіаду? Ну, звісно, всі дивляться. Це дуже зараз, вона така, може, навіть популярніша, ніж минула. Тому що всі ще більше уваги до цього поставили. До тебе багато уваги було? Писали тобі друзі, бажали, хто тебе підтримував? Ну, звісно, коли вже, навіть коли ще відбирався на Олімпіаду, вже було дуже багато уваги, тому що ну, в мене були шанси гарні відібратися, я відібрався, і вже тоді вже почалися там, що ну, там журналісти питають там на змаганнях. На змаганнях часто підходять, питають про ситуацію в Україні, там іноземні журналісти. І тут вже було, да? Так, так. З Японії до нас приїжджав журналіст, знімав, як ми тренуємось. Там про ситуацію розпитував в країні, там з Америки багато журналістів. Тобто цікавість піднімається. Тобто тут ви виконуєте ще й місію, як то так, послів тих, щоб розповідати, що в нашій країні відбувається, да? Звичайно. Тобто увага до того, що відбувається, вона не згасла, ні? Звісно, звісно, увага не згасла, і ця тема досі цікава, популярна, і ми як атлети, це наша така місія, як ви сказали, про це розповідати, про це доносити іноземним журналістам, ЗМІ, медіа. І все ж таки, такий твій малесенький прогноз, з ким би, якби в фіналі був, можна було на медаль розраховувати? Звісно, можна. За такої боротьби, за таких результатів? Такий вид у нас, що тут дуже складно щось предсказати, ну і всі, хто в фіналі, можуть боротися за медаль. А хто все ж таки головний фаворит? Ну, головний фаворит – це американець, який встановив світовий рекорд зараз, трошки оновив свій. І індонезійці. А Йосипа сказав, не було світового рекорду. А він оновився. Це той, що з тобою біг? Так, так. О, ось так. Ми шановні глядачі, ми програли світовому рекордсмену в першому забігу, так? Ну і з Індонезії, який повторив попередній світовий рекорд. Тобто вони дуже сильні. Ну і вони такі фаворити. Тобто вони можуть бути в фіналі, так? Вони по сітці там розведені? Так, так. Ну добре, і що ти хотів би сказати своїм вболівальникам, українцям і нашим спортсменам, які будуть продовжувати боротьбу? Дякую всім за підтримку і вболіваємо далі за Женю, бо в нас ще є шанси на фінал, на медаль у України, у всіх. Дякую тобі. Дякую. Микола Йосипович, звісно, великий шлях пройдений, Олімпійські ігри, трохи засмучені, мабуть, так? Ну, трохи є таке, але нічого. 10-те місце – це теж результат, і то, що він вже побував на Олімпійських іграх – це дуже велике досягнення. В чому? Начебто перші два забіги були непогані, так? Хороші були забіги, він по своєму часу біг 5.11. А бачите, за вихід фіналу одну соту всього. В чому там, скажіть, будь ласка, в чому там помилка була? Мені здалося, він був поперед. Та помилки не було ніякої. Він все швидко біг, все, але одна сота віддалила від фіналу. Ну все ж таки, як тренер аналізуючи, все ж таки десь помилився? Може трошки стартом, чуть-чуть, але... Це ж теж ризиковано, тому що фальстарт зробиш, взагалі вилетиш. Тобто я вважаю, що все нормально. Все нормально, але фіналу хочеться. Але фіналу хотів. Ну величезний шлях пройдено. Що тепер? Ще 4 роки важкої праці? Чи? Ну а як же, звичайно. Ну він же хлопець молодий, так? І ви вже пізнали, що таке велике олімпійське скелелазання, так? Так, так. Так що будемо готуватися до наступної Олімпіади. Що вас найбільше тут вразило? Атмосфера, глядачі, траси? Ну, дуже чудово все організовано.
глядачів дуже багато. І це супер, атмосфера така змагальна. Ну, може ще вдалося, не вдалося то, що він біг із французом. Оце я хотів вас запитати, наскільки це було, наскільки це тисло? Ну, це тільки Ярослав може сказати, але я як був на трибунах, то відчувалося, що всі вболівали за француза. У нас було там 5 тренерів, які вболівали за нього, а всі остальні французи за свого вболівали. Що найближчим часом? Відпочинок і нова підготовка? В кінці серпня в нас чемпіонат Європи, тобто відпочинку нема. Поки переїде до Польщі і далі підготовка до наступних змагань. Як взагалі вам рівень цієї траси і цих змагань, рівень результатів? Ну, траса в нас одна, вона стандартна траса, траса рекорд. Тобто, я маю на увазі тут, вона не відрізняється? Не відрізняється. А чому тоді світові рекорди, олімпійські рекорди сьогодні? Ну, тому що в нас сьогодні швидкість вперше дебютує на Олімпійських іграх. І тому кожен забіг, який... Олімпійський втраті, рекорд. Так, олімпійський рекорд. Але світовий був встановлений? Ні. Не було хіба? Не було, да? Ну, тоді що можна сказати? Що побажаєте? Що скажете вболівальникам? Ось зараз тут із Олімпійського Парижу. Ну, я бажаю всім спортсменам, щоб готувалися до наступної Олімпіади і щоб попали, завоювали максимум ліцензій і виборювали призові місця. А вболівальникам? Ну, а вболівальникам вболівати, вірити, підтримувати і вірити. Ну що, дякую вам і нехай щастить. Да, я ще хочу сказати вам, що тиждень тому назад у нас в Кропивницькому нарешті відкрили теж скалолазний стенд і така траса рекорд у нас є вже в Кропивницькому, на якій можуть готуватися наші спортсмени до наступних змагань. І тепер буде простіше, да? Усьому? Так. Да. Зараз наші 3 спортсмени готуються на молодіжний чемпіонат Європи, який відбудеться у вересні також у Франції. Тобто можна сподіватися, що ми будемо більше представництва на Олімпіаді? Ну так, звичайно. Дякую вам, Микола Йосипович, і не засмучуйтесь. Я все ж таки бачу, що ви трохи засмучені. Хотілося б фіналу, так? Да? А фіналу були б шанси по такому рівню результатів за медаль? А фінал все могло бути. Там хтось помилився, вилетів, хтось фальстарт зробив. Тобто там уже карточна гра. Я зрозумів. Не жалієте, що такий шлях подолали ось до Парижу? Та ні. І тут ось так, в кваліфікації, ні? Ні. Добре. Дякую вам і успіху. Дякую.